Привіт, друзі! Не лякайтеся, все зі мною добре, але недобре все з Артемом. 10 липня в місті Краків на озері або ж заливі Закшовек сталася страшна ситуація, і я чомусь дуже сильно шокований, чому наше консульство в Кракові до сих пір нічого не зробило. За що їм платять зарплату, мені цікаво. Пане Артем, розкажіть, будь ласка, що сталося і чому стільки шороху ця ситуація навела? І взагалі що коїться? Спасибо большое. Я можу сказати одно, що ви дуже красиво говорите. Я прям удивлен. Дуже хорошо. Звідки ви приїхали до Польщі? З міста Мелітополь, Запорізька область. Городок знаходиться возле Криму. Почти. Возле Гогнус. Ну, здесь мы не во время войны. Да, мы до войны приехали. Ну, как сказать, мы сидели на Закшувке, ну, с друзьями баловались. Лето, ну, как-никак. Тогда было еще жарко, 33 градуса. Думаем, да, пойдем-то и прогуляемся. Все, в принципе, было нормально до, там, до 9 часов. Мы дурели, там, ну, боролись немного. Воду другу бросали, ну, дурачились одним словом. Потом идет, ну, люди наши, украинцы, и говорят, там кибицы идут. Ну, мы сразу так располошились, типа. Яка це година була? Это где-то было 8:30, плюс-минус. Я точно, да, я точно не скажу, плюс-минус так. Вот. Смотрите, знаете что, в том шкафу есть фотка моего друга, который сделал фотку за 5 минут до всего, как все произошло. Мама, а ты можешь найти эту фотку? Да, вот она. Сереж, достанешь? Вот, смотри, да. Вот тут она. Это ребята сделали вот за 5 минут. И где они пьяные? Видишь, и мы сидели, типа, ну, мы так, ну, навеселе. Я еще покажу. Там чипсы, видишь, тут еще друзья мне на заднем в картинке написали приятные слова. Мы сидели, балдели, то есть, ну... Ну, щоб ви розуміли, друзі, вони провели сюди мене до лікарні, тут повороті було, коридорів безліч, ну, штук 10, напевно. І вони це все знають на пам'ять, хоча сталося це недавно. Бачите, друзі не кидають своїх друзів. Проте, наші українські політики, яких поставили сюди, в Польщі, щоб вони дбали про українців, вони чомусь забули взагалі, що вони роблять. Чи, можливо, вони поїхали на відпочинок і рішили собі зробити цей. Я думаю, що після того, як ми це відео опублікуємо, і консул займається тим, що ви не будете шукати адвоката самостійно, що вам не дають взагалі жодної інформації, а це дуже поважна справа. Тому що це сьогодні з Артемом сталося, завтра ще з кимось, і пізніше це просто буде жесть. Взагалі, це не перша ситуація. Ну, коротше, ж поляки, в принципі, кибіці, вони носять мачети з собою. Це в Кракові? А, да, в цілому, да, в Кракові, по більшій часті, тут же підтримують цю футбольну культуру. Вот. І були ще ситуації, мені пацани розказували, там і мачету теж кому-то і похлеще в голову тикали, то і молотком там пробивали теж черепа. В принципе, это такая история, ну, никто не знал, что произойдет просто. Ну и давайте да расскажу так всю историю уже до конца. Мы сидели просто, ну, эти чуваки говорят, украинцы, говорят, там кибицы идут. Мы такие, ну, расположили что-то а так. А что это за украинцы были? У нас в Украине, ну, это в Кракове же есть такое место на театре Словацкий круг, и там сидят украинцы. Так. В большей части. Вот, они шли там, компания, человек так... Ну, я не знаю, честно, человек 15, они, ну, много было. Говорят, там кибицы идут. Ну, мы такие, ну, сразу встали, такие, что там, что там. Подходит к Мише чувак и говорит, типа, Висла, Кракове, типа, газ есть, нема. Блять, Миша, ну, вы сейчас увидите Мишу. Газ, який газ? Ну, Пишовый, да, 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 да. Вы сейчас Мишу увидите, ну, человек такой светлый, ну, я не знаю. Крупненький, да? Да, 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 высокий такой, длинненький. Миша говорит, нема, нема, нема. Ну и получается, один из них ударил Мишу. Я слышу, ну, такой шлепок. Ну и Серега, ну, друг мой другой, начал водить девочек. Ну, подальше от этой всей ситуации. А Назар пошел с газ доставать, то что видишь, это неладное, типа. Чи я... у вас был все-таки газ? Не, у Назара был, но мы всякий случай всегда надо, ну, с собой носить то, что вообще... Нет, сынку ту я тоже ношу. Да, я маме девушке дал на всякий случай. Ну, то, что это как-никак.
Ну, безопасность, то есть, когда меня там рядом нету. И случилась такая то, что, ну, я вижу, слышу, что Мишу ударили, я лечу в толпу, і чувак з мачете, ну. Щоб ви розуміли, всі інші хлопці от такого тілосложення, як я. Тобто худенькі, щупленькі, а ваші конкуренти? То там такі бички, блядь, нормальні були. А по скільки їм років було? Ви сказали, нельзя оглашати. Там Нельзя установка, оглашати, це ну, сколько їм лет? я можу На сказати око. так, на око скажу, ну, всі, ну, так мої сверстники. 17-18, может кому-то там 19, и да потолок, там старше таких не было. И я, получается, влетаю, в меня влетает мачете в голову, потом в палец. Сразу. Да ну да. Он же не ожидал, что я влечу, блядь, в него. Я ж сразу ему в этот, в голову дал ему. Я побежал подальше от друзей, от Миши, всех подбежал. И они за мной погнались. Назар уже не успел. Ну, не успел. Ну, бил меня. Я после этого прыгнул в озеро. Просто когда увидел. Ну как, я еще показываю этому придурку, который меня бил, говорю, смотри, что ты сделал. У меня палец торчит, а там кость только. Ну и палец, шкурка, на шкурке держится палец. Буквально. Ну я, чтобы мне дальше не резал, прыгнул в озеро. Прыгаю. Открываю глаза в воде, не знаю, чего так. Но адреналин бешеный был, то что. Открываю глаза, все, вода сразу покрывается кровью. Ко мне прыгает мой друг Серега, который отводил девочек. И он пытается меня, ну, спасти, чтобы я выплыл. Ну, мы доплыли, дай бог. Я вылажу, смотрю, а с меня град крови просто льется, и все. За скільки швидка приїхала? Достаточно быстро я. В течение получаса, честно не скажу. Как подходили очень много людей, предлагали помощи, типа очень много. А чого в той момент, коли це все відбувалося, ніхто не прийшов на допомогу? Я думаю, то, що ну не Мені там каждый не. говорять, газ почувствовали, говорить, почали кашлять, говорить, глаза почали слізитися, бо що мені дуже багато коментарів написали, що, говорить, запах плохой став. Я дуже не розумію запах газу. Потому что никогда его не нюхал. Ну да, она же слезиться начинает. Люди из-за этого, потому что очень много людей писали. Мишу уж они же залили, он там сидел, Миша тоже где-то час отмывался молоком, еле как вообще. Ну, скажу так, что я ни о чем не жалею, я помог своему другу. И на моем месте мог лежать абсолютно любой. Но надо быть честным перед собой, перед своей душой, и все. Я хочу додати, друзі, що на сьогоднішній день мама Артема робить все сама. Ну, практично сама, тобто друзі Артема, ну, батьки їхні Батьки так, їх також допомагають. допомагають, і все. Просто я в шоці. Я сподіваюся, що це відео, розповідь Артема, дасть вам науку, як себе поводити в таких ситуаціях, що треба з собою мати і так далі. Ну, я завжди від себе рекомендую завжди бути тихішими трошки, але. Я знаю, що оця банда, їх є дуже багато різних кланів тут в Кракові. На жаль, навіть 14-річні навіть є, які на вокзалі також людей лякали. Це мені сусід сьогодні розказав, перед тим, як я до вас їхав, поляк малий. І хочу вам сказати, що треба просто не боятися захищати свої права. Якщо ви можете уникнути ситуації от такої, то тікайте чим подалі, тому що, блін, життя дорожче. Да. І. Ну, просто Артему не повезло, але зато у нього лишиться бойовий шрам. Ну, Це там а двічі дівчата? живуть. Ну. Та нічого страшного, у нього ще такий трофей в виді пальця. От. Нема, буде такий половинчатий буду, У коли. мене оцих два пальці повністю 10 швів було. 12-метровий брус придавив. Не встиг витягнути пальці. Ну, нас експлуатували на практиці в коледжі. Так що. О, ніфіга себе. Я просто. Не знаю, то в коледжі, на всі посади скрізь людей назначають, напевно. І нам треба от в Кракові так само зібрати грошей, як на чорному ринку, і поставити свого, щоб він нас слухав. Тому що, ну, я не знаю, він вже мав би одразу 10-го числа, як почув, що українців, поляки атакували. Ну, слухайте, була ситуація з дівчиною тут, поляк агресивно атакував, матюкав її. Так. Як ми зробили відео, то просто зразу в той же самий день до неї подзвонили з усіх телеканалів і так далі. Тут Ну. поки не пнуть під жопу, тут ніхто нічого не зробить.
Да, ну я говорю своїми словами і чесно. Ну, напевно, у них сезон відпочинку. Тому сподіваюся, що ми вам зіпсували відпочинок. І вертайтеся до роботи, і треба допомагати своїм співвітчизникам. Ну що ж, друзі, я що хочу сказати? Якщо ви хочете написати слова підтримки, то ви їх напишете. Якщо захочете в якийсь дивний спосіб допомогти, не знаю, як ви можете допомогти Артемові та його мамі, я, напевно, залишу чиєсь посилання на Інстаграм або ж на Телеграм, щоб з кимось тримати зв'язок, якщо хтось хоче чимось Чесно допомогти. говоря, мені тяжело відповідати в цілому. Може, я думаю, можна Ну, було б моїй дівчині писати. мальчишки, я сказала, Либо я не мальчишкам, буду да, этим то що я заниматься, теж, мені тяжело відповідати, я я не буду постійно этим сплю. заниматься, постараемся своїми силами, конечно. Мне самое главное, чтобы их наказали и чтобы другой ребенок не пострадал. Вот это. Я из-за этого только начала, ну, как бы в Фейсбуке кричать. Потому что сегодня мой ребенок, завтра другой ребенок. И это, слава богу, пластина в голове. Еще неизвестно, чем это все нам Да, ну ж обернется. типа миллиметр сильнее бы, я же мог бы реально откинуть ноги. Как говорится, там шрамы, понятное дело, заживут. Я очень переживаю за голову. Потому что и тоже бессовестно там пишут, там пьяные, не пьяные. Вот, у нас доказательства есть. Сказали бы даже полиция, что они были пьяны. Но они же трезвые были. Що я можу додати? Наші люди перед тим, як щось написати, ніколи не думають. На жаль, так є, але сподіваюся, що вони наберуться розуму, тому що ніхто не знає, що з вами відбувається зараз. І сподіваюся, що ми це людям показали, і вони зрозуміють, що у кожного така ситуація може статися. І ви не уявляєте, який у батьків біль, коли з їхніми дітьми щось стається. Я так само маю маленьку дитину, і банально щось станеться, я за це настільки переживаю, що ви собі не уявляєте. Тому, друзі, що я можу ще сказати? Зв'язуйтеся і допомагайте, хто чим може, особливо в Кракові. Наразі у мене все. Що ти можеш побажати тим Все. людям? Если в любом случае, всем спасибо, кто это как минимум послушал. Берегите себя, берегите своих близких. Будьте честны с самим собой. Все.